У Нас буде в березні сесія міської ради. Сесія дуже важлива, відповідальна, тому що ми будемо розподіляти залишки бюджету за 2015 рік. Там передбачені значні суми і на забезпечення, скажімо так, підтримки пільгових категорій населення, і на будівництво. Скажімо так, великих об'єктів, які ми проводимо в Чернівцях. Це мова йде про дитячі садочки інші об'єкти. Крім того, спробуємо в цьому році запропонувати громаді бюджет участі, тобто близько 2 мільйонів ми плануємо виділити на ці цілі. Це будуть. Кошти, які будуть витрачатися за пропозицію громадян, органів самоорганізації, населення, громадських організацій. Тобто, будь-яка е, ініціативна група чи особа може написати проект, будь-який. Це може бути і культурні, і суспільні проекти, заходи з благоустрою. Е, він має єдине головна умова: він має сподобатися чернівчанам, принести користь якійсь групі. Відповідно, ми сьогодні розробляємо механізм, як буде відбуватися конкурсний відбір таких проєктів. І плануємо, що в наступному році цей бюджет участі складе 1% від міського бюджету на наступний рік. Ну, якщо б ми брали по сьогоднішньому бюджету, це близько 6 мільйонів гривень. Але пробуємо, скажімо так, 2, можливо, 3 мільйони, тому що поки пройдуть ці всі процедури, буде вже півріччя.